Під'їзд до селища Березівка Харківського району. Від самого ранку тут тривають роботи. Шляховики вже облаштували вирівнюючий шар, тепер укладають нижній шар покриття. Після цього щебеневу асфальтну суміш із цементом. Графік насичений, кажуть робочі. Запланований на цей рік ремонт дороги біля Березівки має завершитися до кінця літа. На ділянці від селища Березівка виконуються роботи з влаштування вирівнюючого шару. Також передбачені роботи з влаштування узбіччя, укріплення узбіччя. На автомобільній дорозі знаходиться дамба, на якій будуть влаштовані бордюри та відведення води шляхом влаштування лотків та встановлення металево-бар'єрного огородження. У 2020 році мають відремонтувати більше 3 кілометрів дороги біля Березівки. Наступного року ще 2,5. Гарантія 5 років. Якщо покриття зіпсується раніше, підрядник має виправити недоліки власним коштом, розповідають дорожники. Здесь фирма, организация заказчик на данный момент, это «Дороги Харьковщины». Если у них будут какие-то претензии в течение этих 5 лет по состоянию дорожного покрытия, либо обочин, либо еще чего-то, они будут нам присылать свои, скажем так, зауважения і будемо справляти. Ремонти вже завершено на 16 із більше 20 запланованих об'єктів. Ще на 8 вони продовжуються. Наразі ведуться роботи на таких автомобільних дорогах, як під'їзд до населеного пункту Березівка, Харків-Липці-Борисівка, на завершаючій стадії Печеніги-Мартова. В першу чергу війшли дороги, які співпадають, як я вже наголосив, з дорогами шкільний маршрут, автобусний маршрут, найбільш аварійні та найбільш небезпечні ділянки, де є місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Директор державного підприємства «Дороги Харківщини» Ігор Турченко говорить, також затверджено додатковий перелік доріг місцевого значення, що потребують відновлення. Тендерні процедури мають провести найближчим часом, аби отримати додаткове фінансування у серпні. Лариса Говина, агентство телевидения новости.